Ще в середині лютого на підприємстві місцеві активісти здійняли гамір, мовляв, тут у підвалах простоює дороговартісне обладнання для виробництва ортопедичного взуття. Тоді сюди завітала і керівниця департаменту соцполітики. До способу придбання усіх станків у прокуратури виникли запитання. Тож слідство тривало, а комплекс, придбаний у 2008 році, проходив як речовий доказ по справі. Саме через це його використовувати поки не можна було, наголошував директор. Обладнання було визнано речовим доказом. І по речовому доказу приймає рішення тільки суд. Водночас свою перевірку розпочала і Держаудитслужба. Поки вона тривала, заступник директора переконувала активістів, може залишитися без роботи. Я зазвонилась з іншими заводами, такі круаудити, раз тут сидять общественні організації, і ви підняли цей вопрос. Потому что я действительно обратилась по этому вопросу к Сушкевичу. Да, я официально вам хочу на сегодняшний день сказать, что меня готовят к увольнению. Як поінформувала Держаудитслужба на офіційному сайті Хмельницької обласної держадміністрації, під час перевірки на підприємстві було виявлено порушень на більш ніж 50 мільйонів гривень. А невикористання технічного комплексу з виготовлення взуття фахівці служби кваліфікували як неефективна діяльність підприємства. Про усі зафіксовані факти аудитори повідомили правоохоронні органи. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал ТВ8+.